Зірки українського шоу-бізнесу, які виглядають набагато молодше за свій вік. Переможниця Євробачення Руслана Лежичко цього року відсвяткувала 50 років. Вона з'являється на публіці безмик і не вдається до послуг пластичних хірургів. Співачка запевняє, що своєму вигляду вона завдячує лікувальному гірському повітрю та здоровому харчуванню і спорту. У прими балерини Катерини Кухар у паспорті зазначено, що її вік 41 рік. Та дивлячись на тендітну фігуру та лялькове обличчя, це здається чимось вигаданим. Зараз Катерина – мама двох дітей і одна з найбільш затребуваних українських артисток. Вона судить найбільше танцювальне шоу України «Танці з зірками» з 2017 року та часто з'являється в інших проєктах. Оля Полякова довгий час приховувала свій вік і не називала справжню цифру. Та після повномасштабного вторгнення співачка зізналася, що їй 44 роки. Зірка здається дуже молодою, а поруч зі своєю старшою дочкою Машею виглядає як старша сестра.